Як з'явилася у вас ідея взагалі розмальовувати, зображувати різноманітні малюнки, пейзажі тощо на залишках зброї? Це ідея із необхідності допомогти нашим воїнам зібрати кошти на деякі пристрої, щоб вони могли нас боронити. А яка ваша, власне, була перша робота, я маю на увазі, ось на залишках зброї, і де ви її знайшли? Перший уламочок, де знайшов, теж військові принесли. І були побажання, яких там батальні сцени, танки. От я почав малювати танки, а вони були на якомусь просторі, в українському пейзажі, краєвиді. А потім без танків він гарніше був, виглядав. Тому зброя та танки з уламків поступово виходили, та замість них були українські хатки, мальви, просто пейзажі якісь. Те, що приносить у душу спокій і тепло. На цьому я бачу хортиця, так? Да, це хортиця, та казацька чайка пливе, і він такий був весь рельєфний, що хоча побажання на цьому уламку, який мені принесли, було таке, щоб було поле, соняшники, але сам уламок продиктував другий сюжет. Він рельєф нагадував мені наші хортицькі береги. Тому так, у залежності від того, що який уламок і такий сюжет на ньому вимальовується. Тобто заздалегідь нічого не плануєте? Ось так дивитесь на уламок і тоді вже, скажімо так, бачите картину, яка буде? Да, дивлюся і бачу, а іноді навіть не бачу. От, прикладом був ось цей тубус. І попередній тубус теж був. Я його почав ґрунтувати і теж не змог побачити, що там. Потім лише щось мені відволікло, я заліз у смартфон, там дивлюсь різні речі і побачив скульптуру древню, і від неї пішло якесь відчуття. І це відчуття мені згадалося, що буде приємно побачити, дивлячись на цей тубус. Наприклад, і пішла така атмосфера на цей тубус. Тут те ж саме. І іменно цей процес, особливість ця мені і з художньої, і з професійної точки зору приваблює. Приваблює, що я не знаю, що буде далі. І воно з'являється передо мною як перед глядачем, а не перед творцем. Я тут як глядач. Що буде далі подивитися? Кручу тубус, малюю і щось вимальовується. Тут головне настрій, щоб був настрій. Мені більше подобається, коли навіть на цих уламках смертоносних можна накласти якийсь позитивний настрій, щось ніжне, тепле, воно, мабуть, більш потужне, ніж ця зброя. Майже кожен уламок мав дві сторони. І час був такий, коли дуже різало душу наявність водночас двох таких різких сторін життя. І водночас це не всі жителі нашої планети могли відчути. І, мабуть, цей факт більш над усе різав душу. Але зараз
змінюється все, і змінюється і на уламках живопис теж більш односторонні вони і більш мирні уламки в мене зараз пішли. Пане Вадиме, зараз під час повномасштабної війни де черпаєте натхнення? Джерело натхнення – це почуття, які приходять. Вони можуть бути слідством того, що я подивлюся по телебаченню чи якісь книги, почитаю, чи з кимось поспілкуюся. І десь воно всередині від цього якісь почуття випливають, і випливаючи, вони от приймають таку форму. От зараз вони приймають форму на уламках ракет, тубусах, раніше на холстах та стінах, я розмальовував стіни. Натхнення – це якби якась така ясність образу, не тільки почуття, почуття треба спіймати. Іноді на це може вистачити декілька часів. Я багато малюю вночі, тому що як день скінчується, становиться тихо, і десь час півтори я дивлюся на уламок просто. І потім, як якесь відчуття приходить, це відчуття повинно бути в якусь форму перетворитися. Це може перетворюватися чи в голові, чи в процесі малювання. Ну, опора основна – це відчуття. Як відчуття є, можна брати кість у руки та щось малювати. І там форма буде з'являтися. І це і дуже цікавий для мене процес. Ось так. Важко було перейти, ось, знаєте, від намалювання холстів, стін до розмалювання уламків, тому що це дійсно такі різні поверхні і різні за настроєм навіть. Так, да, різні за настроєм, та на уламках будь-який краєвид стає більш потужним, тому що ми бачимо, дивлячись на якусь красу, ми пам'ятаємо, що є війна, що є і друге життя водночас. А перейти до цього мені було дуже легко. Зараз час такий, що будь-який перехід дуже легко робиться. Не так давно пропонували у нашому військовому шпиталі розмалювати стіни у кухні. Може, помалюю. Був би радий нашим військовим якесь натхнення на стіні, на стінах, яких, що їх надихало би на скоріше одужання та життя. Дальше. А яка ваша робота найулюбленіша серед тих, які ви створювали на уламках? Улюблена робота. Три дні тому намалював на міні. Да, там була дівчина, яка молиться з одного боку міни. Там в неї ще руки так зложені, і напроти серця, серце їй десь світ, як вогонь. А на другій частині міни там зверху земля з космосу, вона така
тендітна, блакитна, а знизу як вогонь, який може її розтопити. От ось це мені сподобалося, там вона називається рівновага. І от хруп, там можна побачити, який наш мір тендитний, хрупкий, і все держиться на серці, яке молиться за планету. Перед тим, як його створити, я декілька часів дивився на цю міну, цей уламок міни, там нічого не писалося, от нічого. А от взяв пензлик, почав малювати Землю, не знаючи, що я її малюю навіть. Потім далі космос пішов, потім далі ще щось пішло, і без всякого плану. А зимові, можливо, якісь казкові, святкові мотиви вже створювали, чи ще поки немає натхнення на них? Ну, ось ви мене і надихнули. Щось створимо. Створимо, може, щось різдвяне, новорічне, зимове, з українськими хатками, світлом у них. Може, це буде якийсь такий на гільзі, яка може крутитися, та з одного боку там буде день зимовий, а з другого буде ніч зимова, і буде світ наш, в наших хатках. Ось щось таке зробимо. Ось це приклад того, що можна і запланувати ще щось, ідея може заплануватися, от зараз вона створилася. Пане Вадиме, я вам дякую за розмову і бажаю вам творчої наснаги і творчого натхнення. Дякую вам.